Здавали кров і на Коломийщині. Тут у відділенні переливання крові за минулий рік здали 572 літри цієї сполучної тканини. Мають понад сотню почесних донорів та одного заслуженого. Ряди цих шанованих людей поповнюються й молоддю. Студенти Коломийського медичного коледжу також долучаються до здачі крові. На Коломийщині більше 100 почесних донорів. Це ті, які здали щонайменше 40 літрів крові. Аби стати заслуженим донором України, треба здати понад сотню літрів. На Коломийщині є така людина. Це 52-річний Михайло Іванчук, який має рідкісну групу – першу резус-від'ємний. Мріє досягти такого рівня і юна мешканка Ценяви Христина. Дівчина разом зі студентами медичного коледжу прийшли виконувати почесну місію. Всі роблять це вперше. Їх підтримують старші наставники. Ти сьогодні здаєш кров перший раз? Так. Ну, дай Бог, з легкої руки і на довгі роки. Щоб ти відчула, наскільки це корисна і приємна місія, подарувати частинку себе, щоб рятувати чиєсь життя в пологовому будинку, або щоб облегшити страждання приречених, або допомогти онкохворим дітям. І ти вибрала гарну професію. Медик – це потенційний донор. Дай Бог, щоб все було гаразд. Я як медик і бажаю, мабуть, це всім, щоб кожен попробував на собі. Це безпосередня допомога людям. Це, я не знаю, це запобігання виникнути захворюванням, оскільки дуже мало донорів у нас зараз є. Тому я б хотіла, щоб дати приклад своїм однокурсникам, одногрупникам і всім студентам коледжу, щоб вони також ставали донорами і допомагали людям, оскільки це дуже великий внесок для нашої держави і країни в цілому. Ярослав Березовський – донор зі стажем. До 3 разів на рік відвідує пункт здачі крові. Готується отримати звання почесного донора. Кров здає ще зі студентських років. Потім, каже, в армії вийшло так, що почалося. Потім у нас розбився хлопець, каже, такий Володя Шпильовий. Ну, і здавали кров батьку, відразу здав практично півлітра крові. Скільки можна було взяти, каже. Навіть був такий випадок, що дівчина також розбилася, то по радіоточках об'являли, що хто може здати кров, каже, то теж таке було, каже, оце, і потім нам дякували, що таки вдалося врятувати, каже. Особливо вдячний таким людям завідувач відділенням переливання крові Ярослав Турчак. Каже, Коломия план по області виконує на 78%. Лише минулого року здали 572 літри цієї сполучної тканини. Людська кров – то є потужний фактор, який рятує тисячі життів. Чи це на Україні, чи це в світі. Ми вдячні цим людям, які нам допомагають прийти і в потрібний час, в потрібний момент здати кров. І це безоплатно. За один раз донор зазвичай може здати 450 мілілітрів. У Коломиї практикують 300. Ярослав Турчак каже, це найбільш комфортна цифра. Кров рекомендують здавати не частіше 5 разів на рік. Повністю її склад відновлюється через 30-40 днів після здачі. Медики запевняють, що процедура цілком безпечна.